Не треба ні паризьких бруків, ні праги вулиць простарих. Все сняться матерні руки, стара солома рідних стріх. Все сниться гук весни і вітер, веселий вітер світлих літ. А тут молюсь, убогий митар, шукаю твій вогненний слід. Ні, не знайти, ніхто не знає, ніхто не чув твоїх плачів. Біля всесвітнього Синаю, як завше, золото й мечі. Десь сіре поле в чорних круках, що пророкують кари кар. А я тут, на чужинних бруках, чужий, несу чужий тягар. А я на полум'ї розлуки назавше спалюю роки. І сниться степ твій, сняться луки, і на узгір'ях вітряки. Там свист херсонського простору, там вітер з кришталевих хвиль. А тут в вікні опустиш штору і п'єш самотній, смертний біль. Несу отут страшний свій іспит і знаю, що життя мене. І мати, сидячи на призьбі, вже не вичікують мене. Давно Євгена поминає за упокій старенький піп. За весною весна минає під запашне зітхання лип. Все далі висиха синюха, линяє її весела синь, а вітер заголосить глухо і пролітає вдалечінь. Сіріє стріха під дощами, вже й хата стала нетривка, і мати слухає ночами бронхітне гавкання бровка. По яких ще дорогах шукати причинної долі? Перекоти полем блукати в яких степах? Вітер грає веселий, хвилюючись по роздоллю, від зруйнованих міст розвіває горілий пах. Заховала перекупка пам'ять всі сни глибоко. Тільки будить горілка на чорнім шляху в корчмі. Ніби морок душі, в її цвинтарному мертвий спокій, після чарки отрути влітає сонячний джміль. І ось все забуваю, все зникає в сутінні. Зростає лише рівний профіль і зоряний зір. Та ще заграв глухих за плечима твоїми тремтіння, всі принади твоєї страшної краси. Кожен день тут приходить пустельний і легкий, а ти там, за горами й ярами гориш. Не поможуть ні подорожі далекі, ні чужа далечінь, ні весна, ні Париж. Заспокоїти серце? Та чим же? Та як же? Научи мене кров'ю твоїх молитов. Не поможе ніхто, і не буде інакше. І сльозами моїми змішаю питво. Що мені телефони, версалі, експреси? Нащо грім Аргентин, чудеса Ніагар? Сняться синя синюха і верби над плесом. Вольний вітер Херсонщини, вітер Дудар. Сниться гомін дубів прадідівських та річка, біла хата та тепла долоня сестри. Тільки б рідного поля зворушлива стрічка, тільки б сіра солома прабатьківських стріч.